На сьогоднішній день, да, є перевищення показника, і якщо комісія визначить згідно стандартів, то ми із зеленої зони підпадаємо під жовту. Це таке незначне посилення заходів, оскільки вже до цього розглянули питання навіть і критерії до підходу до оцінки ситуації в зеленій зоні. Те, що відбулося на комісії міста і області техногенної безпеки надзвичайних ситуацій, ну, ви вже це чули і знаєте. Те, що навіть концертні заходи всі заборонені, нічні клуби, це вже держава визначила так, що навіть в зеленій зоні цього робити не потрібно.